Доброго дня, панове! У даному відеоролику я хочу вам розповісти і показати одне дуже цікаве місце на околицях села Русанове по дорозі на Старицю, а саме басейн. Їдучи дорогою повз лісополосу, можна помітити невеличку доріжку, яка повертає праворуч і заходить прямо в її хащі. Це і є вхід, і починається він з алеї, яка дуже рясно з усіх боків затянута густою зеленню. Дуже густою зеленню. Такий собі зелений темний коридор. Містичненьке місце. Особливо вечором. Ближче до кінця літа цей прохід практично повністю затягується зеленню. І пройти через нього буває важкувато. Виникає враження, що ти пробираєшся не через містину у селі Русанів, а через непрохідні тропічні джунглі. Пройшовши глибше до середини, зліва у зарослях ми побачимо напівзруйновану будівлю. Тут колись стояли насоси, які обслуговували басейн. У середині самої будівлі вже давним-давно нічого немає. Голі стіни, пусті віконні пройоми, обідрана, видовбана, вигризана підлога, так як тут було дуже багато металу, тож його наші люди, як і годиться, порозтягували. А колись це місце було живе і гучне. Тут стояли величезні, потужні двигуни насоси, які закачували і відкачували воду у басейн. Сам басейн, як і будівля біля нього, на превеликий жаль, зазнав руйнівного плину часу. Мусору побільшало, вода позеленіла, деревами навколо позаростав. Через що його практично не видно з дороги, а з траси тим більше. Дехто з місцевих, не кажучи вже про приїжджих, знать не знає, що на території нашого села є така цікава містина під назвою «Басейн», яка самотньо стоїть по дорозі на Старицю. Як саме тут відбувався процес, я не знаю, тому що я цього не застав і, відверто кажучи, ніколи ні в кого не цікавився. Але мені здається, що логічно. Спочатку басейн наповнювався водою. Наповнившись, вода відстоювалась і нагрівалась. Потім по системі труб, яка є на сусідніх полях, де недещо залишилися гідранти, подавалась на них і поливались овочі, які там вирощувались. Так що так, то панове, хто не знав, тепер знатиме, що на території нашого села є велика руїна не тільки часів Київської Русі, а й Радянського Союзу. Тому, кому цікаво, заїдьте, подивіться. Тут забавно. А вам дякую за увагу, ще почуємось і побачимось. Бувайте!